Програма «Контакт» стартує у прямому ефірі на телеканалі «Віка». Я рада вітати всіх наших глядачів. Сьогодні у нашій студії голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. Юрій Олегович, я вітаю вас у студії. Вітаю. Отже, сьогодні поговоримо про виборчу кампанію на Черкащині. Давайте від самого початку. Як ви можете її охарактеризувати загалом? Загалом, безумовно, треба вносити зміни в законодавство, тому що виборча кампанія у Черкасах була і як і в Черкасах, так і в цілому. Було багато бруду, було звинувачень, багато скарг. І тут ми намагалися все робити можливе для того, щоб, як влада, забезпечити проведення самого виборчого процесу. Вважаю, що нам це вдалося. І ми тут максимально приділили увагу самому головному, щоб тут були законні, чесні, прозорі вибори. Я як стояв, так і настаю на тому, щоб волевиявлення наших черкащан були забезпечені, захищені. Ми з вами зустрічалися якраз напередодні самих виборів у цій студії. Тоді говорили про те, що вибори взагалі на Черкащині були під загрозою зриву, але все-таки ви доклали зусиль для того, щоб люди змогли віддати свій голос. Що саме було зроблено? Була зроблена скоординована дія правоохоронних органів. У мене безпосередньо займався мій радник Сергій Овчаренко, який займається питаннями роботи, який постійно спілкувався із політичними силами, спілкувався з правоохоронними органами. Да, у нас були на грані зриву. Ви знаєте, бюлетні були отримані буквально перед голосуванням о 5-й годині ранку, останні бюлетні. І, безумовно, загроза була, бо деякі дільниці відкрилися вже о 9-й, о 10-й годині. Тут, знаючи, що політичні сили жорстко боролися за голоси, нами була проведена і профілактична робота, координуючи правоохоронних органів, з тим, щоб цього не робили. Дали можливість відбутися виборам, тому що коли були в дійсності самою комісією, попередньою комісією до заміни, прийняте рішення з тим, щоб партія «Вільних демократів» і Сергія Одарича були зняті з перегонів, то ви розумієте, що це неприпустимо, тому що черкащани знають і цю політичну силу, і знають Сергія Одарича як діючого мера. Ну дивіться, після того, як з виборами в місті все стабілізувалось, стало гаряче в окружній виборчій комісії. Деякі політичні сили заявили незгоду саме із встановленими результатами виборів, і ви їх підтримали, стали на їхній бік. Безумовно. Ми підтримали, і інакшого не може бути, тому що насправді саме головне, щоб тут політичні сили, ті, які мають протоколи з мокрими печатками і вели паралельний підрахунок, співпали з цими протоколами, які насправді були безпосередньо в обласної комісії, в сейфі, і вони повністю співпали. І це саме головне завдання, те, що ми намагалися зробити. І стояло завдання, щоб провели перерахунок, зібралися самі члени обласної територіальної виборчої комісії, проявили свідомість, саме головне, а не під конвоєм міліції. І Дмитро Жиляєв, секретар, який взяв на себе обов'язки голови, тому що не було голови, проявив мужність і почав працювати. Вважаю, що тут велика перемога, коли політичні сили, коли влада, коли самі громадські організації разом прийняли все можливе для того, щоб волевиявлення черкащан було відповідно затверджено в самому протоколі. І нам це вдалося, це наша спільна перемога. Ті звинувачення, бруд, які на сьогоднішній день намагаються і поплюжать і політичну силу блоку Петра Порошенка «Солідарність», і безпосередньо мене, як голову обласної державної адміністрації, вважаю, що даремно намагаються це робити. Тому що для мене саме головне – це те, що вибори відбулися, вони відповідають дійсності цим протоколам, які є на руках політичних сил. І ми можемо твердо говорити, і вони вже опубліковані, оприлюднені, ми можемо твердо говорити про те, що ми забезпечили прозорість цих виборів. Дивіться, зараз ще один із кандидатів на посаду міського голови, який балотувався також до міської ради, Олександр Радуцький, досить несподівано заявив, що він також вимагає перерахунку голосів. Як ви можете його заяву прокоментувати? Я вважаю, сьогодні вже є оприлюднені голоси, і повірте мені, всі політичні сили, крім
опозиційного блоку і відповідна місцева організація «Блок Петра Порошенка Солідарність» в місті Черкасах не задоволені результатами і вимагають перерахунку. Для цього є суд, і він повинен вирішувати цю справу. А для нас саме головне, що якщо сьогодні є паралельний підрахунок і є протоколи з мокрими печатками, які відповідають дійсності, то я не бачу далі, подальшого сенсу це робити. Ну, це була не єдина така голосна заява вчора від Олександра Радуцького. У ТВК він ще й казав, що ви причетні до фальсифікації виборів. Ви знаєте, це шоу, і треба вміти програвати. Мені хочеться в те, щоб наступні виборчі вже процеси, які відбуватимуться, відбувалися все ж таки толерантно, без всякого бруду, без всяких, як кажуть, незрозумілих обвинувачень, не безпідставних обвинувачень. І тут треба мати, як кажуть, сміливість і саме головне не себе поплюжити як політика, тому що так можна і в політичному плані в майбутньому багато програти. А бути все ж таки далекоглядним. І сьогодні для мене це для мене звинувачення, це мій імідж. І за цей імідж я буду відповідно боротися. А тут політичні організації і ті, які на сьогоднішній день бачать мою роботу, бачать безпосередньо моє сприяння для того, щоб відбулися ці вибори, вони самі дадуть оцінку, і люди дадуть оцінку тому, що я намагався і буду намагатися робити. Юрій Олегович, сьогодні ви провели спільну конференцію з представниками різних політичних сил, з лідерами партії. Що вони думають про виборчу кампанію? Давайте переглянемо у сюжеті, потім це прокоментуєте. Вибори відбулися, були, звичайно, порушення, але в основному порушення були з боку комісій. І те, що проходило в виборчих комісіях, як при Дніпровці, як Сосновці, то цю оцінку повинні дати, звичайно, правоохоронні органи. Тому що на сьогоднішній момент іншого шляху, як виконувати закон, у нас нікого немає. Схема фальсифікацій була однакова, що у місті, що в області. Коли ми не зробимо висновки з цієї ситуації і на майбутнє не будуть покарані винні, нічого не зміниться. Ми будемо мати наступні вибори, можливо, ще гірші, чим ці. Такого цинізму я в своєму житті ще не бачив. Юрій Олегович вже сказав, що піти на таку підробку я навіть не можу це якось оцінити, але хочу, щоб ви знали. Всі абсолютно протоколи, ті, які дійсні, лежали в сейфі. Тупо був підроблений протокол, в якому було сфальсифіковано всі вибори до обласної ради. Якби вони не займалися інтригами, не угрожали, не шептали цим, а займалися виборчим процесом, вони пройшли. А якщо ти займаєшся і нічого не робиш для людей, а тільки хочеш украсти, саме найбільше біси всіх членів, і це по закону треба, йшли угрози, побили бухгалтера, угрожали сім'ї. Саме це виходить як вирвані дні у нашій комісії. Хочу теж подякувати, що все ж таки не своєчасно, але ви втрутились і вдалося довести до логічного завершення ці вибори. І на мою думку і переконання, бо я безпосередній учасник виборчого процесу, то вибори відбулися справді чесними і прозорими по результату підрахунку голосувань. В майбутній раді, як в міській, так і в обласній, потрібно поставити першим питанням на першій нараді питання розслідування. Дійсно, тих результатів, які склалися, і тих наслідків, які це дало. Якщо ми цього не зробимо, я вам хочу сказати, що Черкаси, вони стануть, знаєте, такою от сірою діркою на карті України, в якій дійсно на сьогоднішній день слово людей, воно не варте нічого.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь у прямому ефірі програму «Контакт» на телеканалі «Віка». Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко у нас у студії, і ми обговорюємо виборчу кампанію на Черкащині. Отже, Юрій Олегович, ми почули думки різних представників різних партій. Тобто, як ми бачимо, що не дивлячись на всі конфлікти, все-таки люди зустрілись за круглим столом. І що це означає, що все-таки вдалося налагодити конструктивну роботу? Вдалося налагодити конструктивну роботу. Я хотів подякувати Центрвиборчкому представникам, які нам в цьому допомогли. І люди побачили, що тут є і професійна допомога з боку Центральної виборчої комісії. І конструктивна робота тоді, коли в дійсності разом із владою вирішується питання прозорості, чесності вибору, разом з усіма іншими учасниками перегону. Це важливо. І те, чого не було раніше. І насправді, коли зараз в дійсності Центрвиборчком говорять про те, що зазвичай намагаються підробити самі протоколи. А протоколи всі відповідали дійсності, були в сейфі. І от кінцевий результат, коли відбулися підсумковому голосуванню, в підсумках відбулася проблема із тим, що не відповідають дійсності вже по результатах перерахунку голосів, то тут багато питань, безумовно, це правоохоронні органи повинні тут розслідувати і поставити крапку. І я про це говорив і раніше, про те, що необхідно все-таки вносити зміни до законодавства. І якщо говорити про зміни законодавства, то вважаю, що важливо, по-перше, система повинна бути захищена, не так, як має прямий доступ до мережі інтернет. І будь-хто, ви розумієте, будь-який професійний айтішник може зайти і попрацювати з цією програмою, з цією системою. Слідуюче, це повинна бути чітко визначена особа, яка відповідає за занесення даних на цьому комп'ютері. А так, комп'ютер знаходиться, як кажуть, будь-хто може до цього комп'ютера підійти з членів комісії і внести дані. Слідуюче, я вважаю, що повинна бути все ж таки і відповідальність, яка закріплена за тією людиною, яка все-таки рахує ці голоси на самій програмі. Це все потребує відповідних змін. Законодавчо ми відповідно будемо ініціювати, подавати ці зміни на центральний рівень. Всі ці зміни, про які ви кажете, чи дійсно їх можна втілити швидко і на наступні вибори ми зможемо побачити вже результат? Я сподіваюся, що тут по цих відповідних системних таких порушеннях, які були, має все-таки Центрвиборчком направити відповідні пропозиції до зміни законодавства в Верховній Раді, для того, щоб подальше це не відбулося. Тому що треба ще мінімізувати людські ресурси, які якраз в цих виборах ми бачимо не мінімізовані. Ми побачили спільні заяви лідерів різних партій. Як бачимо, ми звикли до того, що завжди це протиборчі сторони, але тут вони об'єднались. Спільна біда, да, можна сказати, спільна проблема їх об'єднала. Як ви думаєте, чи і надалі вони будуть співпрацювати ось так тісно заради спільної справи? Буде. Суспільство вже інше. Люди сьогодні хочуть, щоб влада працювала чесно. Люди хочуть, щоб на сьогоднішній день влада була разом з народом, з громадою, для того, щоб відповідно впливати на ті процеси. І влада – це інструмент для громади, для того, щоб сьогодні забезпечили всі умови, в тому числі і в виборчому законодавстві. І ми маємо максимально показувати оцю публічність, працювати відкрито, а не ховатися так, як було раніше. І я надію, що у нас ще все це відбувається. І ви пам'ятаєте, проаналізуєте минулий рік, коли ми працювали і відповідно з громадськими організаціями. І цей рік це постійно продовжується, тому що з політичними організаціями це дає в кінцевому результаті конструктивний діалог і вирішення тих чи інших проблем. Можна сказати, що певний результат дала така небайдужість і активність і громадських організацій, і взагалі виборці, громадськість дуже спостерігали і, можна сказати, стежили, так? Завдяки саме цій пильній увазі, можна сказати також, що вибори відбулись. Так, громадськість стежила, я дякую за цю позицію, тому що кожен має сьогодні на своєму місці захистити те, що сьогодні виборець віддав голос за ту чи іншу політичну силу.
І ми бачимо активність ті ж самі «Свободи», і «Укропа», і партії афганців, які долучилися. І все ж таки з кожним я спілкуюся. І кожен сьогодні знає, що в кінцевому результаті всім разом ми збираємося для того, щоб працювати над змінами, над реформами в той чи іншій міській чи обласній раді. Багато зараз говорять про те, що чекають реакції правоохоронців, вони мають поставити крапку в цій історії. Ви також, я розумію, тримаєте руку на пульсі? Безумовно, ми тримаємо руку на пульсі. Сьогодні проводяться відповідні слідчі дії. Надіємося, що найближчим часом правоохоронці нададуть повну інформацію. Ну, отже, Юрій Олегович, що далі, коли запрацює нова обласна рада? Зараз вже є відповідне оголошення результатів, ще відповідно є там деякі заяви в судах, які зараз розглядаються. Після цього вже, коли остаточно вже вийдуть всі терміни, надіюсь, що все ж таки найближчий тиждень або другий тиждень все ж таки вже збереться вже новий склад обласної ради, оберуть голову, оберуть комісії, заступників, і відповідно вже почнеться та робота, буде сформована відповідна коаліція. Тобто ви прогнозуєте, що у листопаді все-таки перше засідання відбудеться? Безумовно. У нас не може бути по-іншому. Ми завжди Черкащину показували приклад іншим областям. Які будуть перші кроки? Над чим потрібно працювати новообраній раді? Нам треба продовжувати. Саме головне – це основні реформи. Це реформа об'єднаних територіальних громад, тобто це децентралізація. І вже є відповідні рішення інших громад. Ви знаєте, за цим законодавством вже три громади об'єдналися і відповідно вже сформовані, вже працюють по новому законодавству. І отримують відповідні повноваження, можливості фінансові. Слідуюче, це для нас дуже важливо, це реформи в галузі охорони здоров'я, в галузі освіти, те, що ми будемо відповідно пропонувати. Це, безумовно, робота вже над бюджетом на наступний рік. І тут необхідно долучатися для того, щоб зрозуміти, де ми можемо оптимізувати витрати, де ми можемо і які програми маємо запроваджувати на наступний рік. І ми про це вже говорили, що програми, які пов'язані з Державним фондом регіонального розвитку і комісія при обласній державній адміністрації, яка працює над тими об'єктами, які мають фінансуватися за рахунок співфінансування обласного бюджету, місцевих бюджетів і державного бюджету. Залучення відповідних грантів, які дадуть можливість розвивати ту чи іншу програму, особливо розвиток кооперативного руху. Те, що важливо, ми розпочали в цьому році за допомогою Євросоюзу. Це буде на наступний рік. Так само програми, які пов'язані із змінами, і які мають відбутися в сфері ЖКХ і енергоефективності. Тому попереду дуже багато роботи над розвитком нашої Черкащини. Ну і наостанок, ви тепер знаєте, хто пройшов до обласної ради, вже відомі результати. Чи під силу це все, про що ви кажете, здійснити? Під силу здійснити. Абсолютно. Ми бачимо проукраїнський демократичний склад нашої обласної ради. І повірте мені, це тільки підсилить саму роботу. І ми тут бачимо нові політичні сили, які пройшли, які раніше ніколи не були представлені. Активні, молоді, які насправді готові будуть депутати, які працюватимуть на рідну Черкащину. З міською владою плануєте співпрацювати? Безумовно, з міською. Ми з усіма міськими радами, районними радами будемо співпрацювати для того, щоб був конструктивний діалог. Нам необхідно забезпечити, є багато таких програм резонансних, як «Хворі на гемодіаліз», нам необхідно буде відповідне співфінансування і розуміння на рівні обласного бюджету і відповідно місцевих бюджетів. Тому по-іншому бути не може. Дякую вам за відповіді. На цьому сплив час нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, у прямому ефірі на телеканалі «Віка» була програма «Контакт». На наші запитання щодо виборів на Черкащині відповідав голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. Ми прощаємось з вами на цьому. До наступних зустрічей. Побачимось.